Навіть якщо у тебе імбова колода Нільфгарду, не варто грати в гвинт з підозрілими незнайомцями. Проиграл! И сколько я должен? Ты должен свою душу! Какая душа? Давай я лучше сделаю тебе этот шлем. Согласен! Договорились. Щоб отримати в подарунок гру Гвинт, вам необхідно підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати коментар, використовуючи слово Гвинт. Через місяць я випадковим чином оберу переможця. Тепер я повинен зробити шолом Карантіра. Для полегшення роздрукував в потрібному розмірі личину і роблю викрійку. Шолом буде зроблений зі сталі 30 ХГСА завтовшки в 2 мм. Перед нарізкою деталі я завжди малюю центральну лінію. Це дуже допомагає мені зробити шолом симетричним. Грубо розмічаю лінії черепа, щоб бачити, де потрібно зробити опуклості, а де западини. Але перед набиванням рельєфу лиця потрібно зробити грубу виколотку, ніби чорнову форму личини. Це можна легко виконати на холодно, але інша робота вимагає нагріву сталі. Ще раз наводжу лінії личини. Оскільки розмітка пропаде від гарячої роботи, спочатку я пробиваю на холодно, а після нагрівання потрібно виводити форми на око. Це не так вже і складно. Брови витягуємо назовні, очні западини всередину. Ще трішечки вибиваємо вилиці. Це основна база для такої маски. І на відміну від людського обличчя, тут не потрібно робити ніс і рот. Починаю робити інші деталі шолома. Для цього я малюю весь шолом в розмірі один до одного і за допомогою такого малюнку роблю викрійку. Як я й говорив, весь шолом роблю з листа товщиною в 2 мм. Це відповідна товщина для турнірних шоломів проти одноручної зброї і дворучних мечів. Для бугуртів зазвичай беруть товщину в 3 мм на купол шолома, бо в бугуртах б'ють дуже потужними дворучними сокирами та алебардами. Трохи витягнувши деталь, я прибираю гофри, їх потрібно відразу розгладжувати, інакше потім по ним може піти тріщина. Збираю дві деталі разом і формую наступну викрійку. Виявилося, що викрійка неправильна, потилиця занадто відхилена назад. Щоб це виправити, я вирізаю клини і нагоряче забиваю потилицю всередину. Після зварювання знімаю зварювальний шов і вигладжую молотком всі незграбності в цьому місці. Зверніть увагу, як чудово мені допомагають самозажимні кліщі. З їх допомогою я спокійно роблю потрібні отвори і збираю всі три деталі на болти. Зробив викрійку на наступну деталь і за допомогою спеціальних бойків на пресі надаю вигини без нагріву. Якщо робити таку форму руками, потрібно нагрівати. Приєднавши цю деталь, зробив викрійку на наступну. Так відбувається процес розробки викроєк. Це складніше, ніж робити шолом з готовими викройками, тому сподіваюсь на вашу підтримку лайком і коментарем. Викрійки я викладаю на Patreon.
Основа шолома готова, але без рихтування та багатьох нюансів. В першу чергу рихтую і клепаю всю поверхню вручну. Починаю робити центральне ребро. Воно буде більше, ніж інші, тому вибиваю спочатку опуклість по центру. Потім на холодно виводжу всі ребра на маківці шолома. Я вирішив додати сталеву накладку навколо обличчя і зараз покажу найпростіший спосіб виготовлення викрійки на таку деталь. Щоб щільно присадити накладку до шолома, прибиваю її на горяче. Тепер догинаю край задньої пластини. Це теж роблю з нагріванням. І найголовніше, не від'єднуючи від шолома. Так збережеться підгонка і відігнеться край. Це деталь, яка має правильну форму, але ще не порихтована. Роблю рихтування. До речі, рівність поверхні я визначаю, проводячи по ній рукою, а не на око. Рука краще відчуває вигини поверхні. Цю частину я роблю рухомою, тому перевіряю, що вона рухається. На дизайні шолома з гри ці деталі дуже товсті. Я ж роблю з реалістичної товщини в 2 мм. Щоб краще виділити край пластин, я роблю на них ребра жорсткості. Тепер повертаюся до роботи над личиною. Для того, щоб легко виробити очні отвори, зробив ось таке пристосування для утримування зубила. Тепер воно б'є чітко в нижню маленьку площину, і це полегшує роботу. А тут я виправляю центральну западину, яка на дизайні з гри мені подобається більше. Під маскою у мене зубило, яке не видно. Правильно виставляючи забрало і правильно б'ючи молотком, можна або піднімати матеріал, або опускати. Але це прямо окреме вміння, яке треба тренувати. З першого разу у вас може не вийти. Ставлю шолом в піч на відпалювання. Це потрібно, щоб прибрати надмірну твердість і крихкість наклепаної сталі. Нагріваю до 800 градусів і залишаю остигати на ніч.
До речі, вирубка очниць пройшла не дуже добре. Помітно, що на краях пішли тріщини, і відпал варто було зробити перед вирубкою. Але в плані дизайну такі рвані краї вийшли дуже в тему. Правда, цей шолом буде функціональним і використовуватися в турнірах. Тому ці небезпечні края я підсилю електрозварюванням. А взагалі, навіть непогано. Очниці укріплені, загладжені і мають відповідний вигляд. Мені подобається. Викарбовую лінію, яка відокремлює череп від нижньої частини. Без відпалу це було б складніше зробити, а так сталь трохи м'якіше. На дизайні з гри на шоломі Карантіра є якийсь хрестообразний малюнок. Мені він якось не подобається, тому роблю по-своєму. На протилежному боці я взагалі буду свердлити багато отворів для кращого дихання. Зварюю всі деталі разом, окрім рухомої частини. Цей спосіб надійніше, ніж з'єднувати за допомогою заклепок, як в середньовіччі. А оскільки зварювання видно не буде, то профіт очевидний. Шолом буде здатний витримувати удари залізною зброєю. Це не пластиковий косплей. Мене знають як майстра, який робить обладунки для бугуртів і турнірів, і там використовуються обладунки стилізовані під історичні. На жаль, в топових турнірах заборонено використовувати фентезі-обладунки, і я вважаю це серйозним упущенням. Упевнений, що такі обладунки залучили б набагато більше уваги і інтересу до такого спорту. Якщо я правий, то ваш лайк і коментар покаже, що я рухаюся в потрібному напрямку, роблячи функціональні фентезі-обладунки. Підготував шолом до загартування. Це сталь 30 ГГСА, тому при температурі 830 градусів опускаю в воду, а не в масло. Після гартування необхідний відпуск. При 320 градусах витримую 30 хвилин і ще раз опускаю шолом в воду. Всі деталі зварені, і це ускладнює шліфування. А ще рельєф забрала такий, що туди залізти можна тільки ось таким кругом. Цю піраньку потрібно використовувати разом з пастою Гої. А ще я використовую болгарку зі швидкостями, і на занижених швидкостях менше шансу, що коло зачепиться за щось і інструмент вирве з рук. Задуваю червоною фарбою, щоб продряпати малюнок і протравити його. Саме червоною, бо вершників дикого полювання називають ще червоними вершниками. Я впевнений, що коли я буду знімати фарбу, в важкодоступних місцях залишаться червоні вкраплення. І це буде в тему.
Травлю за допомогою блоку живлення від ноутбуку і солоної води. Один провід закріплений на шолом, а другий веде до вати, яку я макаю в воду. Той, що до шолома – це плюс, а до вати – це мінус. Напис на шоломі – це давнє пророцтво з Всесвіту Відьмака. Поки робив шолом, накрила ностальгія по проходженню третьої частини. Так давно хотілося зробити щось по цьому Всесвіту і ніяк не доходили руки. Якщо такі відео вам сподобаються, то я готовий навіть зробити повний обладунок з дикого полювання, а не тільки шолом. До речі, наступним я буду робити шолом Ередіна, тому підписуйтесь. На другій стороні я зобразив дике полювання, що скаче по небу, і їх корабель Нагльфар. До речі, і дике полювання, і Нагльфар списані з легенд і міфів середньовіччя. Під час бою підшоломник буде мокрий від поту, і щоб шолом не поржавів, покриваю зсередини теж червоною фарбою. Роблю чорніння сталі. Дію не за інструкцією. Потрібно було б організувати правильну ванну зі спеціальним розчином, занурити в неї шолом на потрібний час, але я пробував це зробити, і як би я не експериментував, не виходило зробити чорніння рівномірним і таким, що не стирається. Тому роблю по-ледачому. Просто розмазую цю всю хімікалію по шолому, а замість знежирення у мене свіжо відполірована поверхня. Начебто на такій поверхні чорнота проступає краще. В кінці ретельно змиваю хімію. І ось тільки тут я згадав, що треба ж було зробити прикрасу на шолом. Я чогось зовсім про неї забув. І зручніше було б зробити до гартування і шліфування. Але нічого страшного. Вирізаю його з СТ3 товщиною 3 мм. Ця деталь буде зйомною і просто прикручуватися на болтах до шолома. Просто і надійно. На оригіналі з гри я не побачив ніяких візерунків на цьому обідку і вирішив це виправити. Карантір – це навігатор дикого полювання. Він відповідав за переміщення між світами. Тут я роблю відсилання на щось, що теж мало таку ж функцію. Ну що, хтось здогадається? Травлення пройшло не дуже вдало. Там, де малюнок потрапив на окалину, яку я не прибрав, просто не протравилося. З іншого боку, ці символи не зовсім з Всесвіту Відьмака, тому те, що вони не виділяються, навіть добре. Думаю, на функціонал переміщення між світами це ніяк не вплине. Вельми шановні горобчики-русофобчики, деякі з вас мають беззаперечні докази того, що я зазвичай спілкуюся російською. Для більшості українців це не створює проблеми, але є малий процент, який із щирим здивуванням вважає, що якщо ти знаєш хоча б 10 слів українською, то якого хера ти розмовляєш російською? Цитата одного мого підписника. Так от, моя думка така. Розвитку української мови більше сприяє те, яка кількість гарних та інтелігентних людей нею спілкується, а не кількість людей, яка бичить солов'їною. Цей вибір людина повинна робити добровільно, а не силоміць. Головне не якою мовою, головне – світогляд людини.
Підшоломник я зробив дуже тонким, з одним шаром ватину. Це навіть не підшоломник, а скоріше просто чохол для того, щоб закрити ізолон і спінений поліуретан, який я приклеюю всередині шолома. Це експериментальний варіант, і я випробую його на цьому шоломі. Схожий матеріал використовується в шоломах для американського футболу і дуже добре себе зарекомендував, але мені потрібно перевірити, чи не зімнеться він від часу або від використання. Підшоломники з поролону або набивні ватином поступово збиваються і ущільнюються, і втрачають захисні властивості, але при цьому вони живуть 1 або 2 роки. Шолом повністю готовий. Тепер зроблю невеличкий тест зброєю. Спочатку беру турнірний меч. Це найслабша зброя, з якою зазвичай зустрічаються мої шоломи. Його вага приблизно 1,4 кг. Він не заточений. Від нього шоломи будуть тільки подряпані і не більше. Провів з десяток колючих в обличчя. Приємно здивувало те, що кінчик упирається в ребра і в зморшки навколо очей. Хоча очні западини працюють не на відведення зброї, а навпаки. Зброя уловлюється в очні отвори, і це недобре для середньовічної війни. Наступний у мене спис. Він не заточений і навіть не загартований, але наочно покаже, як шолом буде взаємодіяти з ним. Як бачите, наконечник легко заскакує в очну ямку і в щілини знизу шолома. Середньовічні шоломи робляться так, щоб такі удари тільки зісковзували в сторону, щоб не було таких щілин, що уловлюють удари. До речі, спис легко встрягає і під накладку навколо личини. Так що, якщо у вас раптом завівся дикий гон, берете спис і насовуєте паскуді в усі щілини. А тепер я беру тесак, який має заточку і загартування. Навіть є відео про те, як я його робив. З такими речами потрібно бути дуже акуратним. Зброя рикошетить від шолома. Тому я б'ю не з усієї сили і уважно контролюю тесак. Наношу рубаючі удари і ніби ріжучи, простягаючи лезо. Зазвичай я не б'ю так шолом, який щойно зробив, але я з тих людей, які люблять, щоб річ виглядала достовірно. Це шолом одного з генералів дикого полювання, всі вони воїни загартовані в боях. Тому такий шолом не може бути таким, ніби його тільки-но зробили. На ньому повинні бути сліди битв, подряпини і насічки від ударів воїнів, які боролися проти дикого полювання. Щоб шолом виглядав реалістично, я вирішив нанести кілька десятків ударів різною зброєю. І навіть здивувався, які надрізи залишив тесак на поверхні шолома. Якщо вам теж сподобався краш-тест, то поставте лайк цьому відео. Але на цьому перевірка шолома не закінчується. Потрібно ще зрозуміти, як шолом буде захищати голову. Для цього в наказово-добровільному порядку беру підмайстра і роблю з десяток ударів. Пам'ятаю, як ви просили надягати на підмайстра шолом на ось такі тести. Так ось, підмайстер в шоломі і я б'ю його. Все, як ви просили. Нормально? Держи, нормально удар? Хорошо. Ось тепер шолом повністю готовий. Так, я не повторював його таким, яким він зображений в грі, і робив трохи по-своєму. Шолом вийшов практичним, має непоганий огляд і дихання. Прикрасу можна легко зняти для участі в турнірі і потім встановити назад. Слова, які я витравив на трикутниках, означають наступне: Гінваель – лід, Аенелле – народ Ольг, Каерме – доля. Напис збоку – це пророцтво Ітлінний, що пророчить кінець світу від білого хлада. З іншого боку – корабель Нагльфар і дике полювання. Все це пов'язано з Карантіром і, сподіваюся, фанати це оцінять. Прийшов час подякувати патронам цього каналу. Спасибі величезне, ви головні натхненники на створення контенту. І спасибі тим, хто дивиться відео до самого кінця.